Доброго дня! Вас вітає телеканал «Трофей». І це телепередача «Готуємо на природі». І з вами я, її ведучий Андрій Кубрак. Сьогодні неймовірна погода і морозець, сніг, свіже повітря. І це дуже гарна нагода для того, щоб сьогодні чимось здивувати і зготувати щось смачне. Я продовжую свою серію передач, коли я готую страви, котрі знайомі, прості. І при тому дехто їх забуває, але при цьому є можливість дійсно готувати їх дуже смачно, цікаво і також, щоб було дуже тепло. І при цьому не витрачаючи дуже багато часу. Сьогодні в мене є певний такий девайс, який я вдягнув. У мене тепер сьогодні чорна рука буде готувати. І почну я з того, що сьогодні я буду готувати галушки. Галушки, будь-то їх називає по-різному, але в цьому випадку є таке, знаєте, відчуття тепла, коли ти чуєш галушки. Потім смачно. І поєднання такого, знаєте, комфорту і відпочинку. І оскільки я за те, щоб приготування їжі, це був процес майже такий надихаючий, він був дуже швидкий і при тому нагадував весь час про смачне і про той час, коли ми проводимо його дійсно з насолодою. Ну що ж, для того, щоб зготувати сьогодні цю страву, мені знадобиться молоко, або це може бути кисле молоко, або це може бути вершки, яйця, звичайні, цибуля, зелень, як без неї. Я взяв ковбаски, але це може бути сало, це може бути бекон, будь-що, те, що буде давати певний такий відтінок уже поєднання цієї страви під завершенням. Сіль, олія, борошно, сметана і спеції карі. Тобто дуже зрозуміле поєднання, але як я вважаю, що в цій страві дуже важливо є той час, коли ми витрачаємо на приготування. Потім, задля того, щоб відчувався дійсно такий легкий присмак цієї страви, а не з'являвся відчуття, що ми їмо власний хліб, який був варений або смажений, оскільки я вважаю, що галушки можна і варити, а потім ще й можна їх смажити, але при цьому вони мають бути такі дуже легкі і поживні. Дехто вважає, що це дуже забагато хліба, тому іноді можна поєднувати з овочами, соусами, і це може бути не єдина страва на столі. Ну що ж, почнемо з самого простого. Це робити основу. Тому я беру борошно. Далі беру яйця. Далі ми беремо спеції. Трохи солі. Я дійшов навіть до того, що на сьогоднішній день вже настільки є різноманітним можливість створити цю страву, її підсилювати, змінювати, моделювати, модернізувати. Ой, все час у мене, знаєте, що я поставив воду, і вона вже кипить. Ось навіщо мені потрібна чорна рукавиця. Задля того, щоб на природі цей час я не витрачав шукати, де необхідно руки мити. Я поєдную борошно, яйця, спеції і молоко. Ось так, тепер потрібно це все вимісити дуже добре. Я залишаю частку борошна, оскільки потрібно розуміти, як буде відбуватися зв'язок між продуктами борошно, яйця, волога, молоко. Зараз ми дуже рідке тісто, але воно таке ніжне. Дехто вважає, що вони мають бути такі дуже щільні, але я не з тих. Я спробую, щоб вони були більш ніжніші і мали такий жовтуватий відтінок. Ну що ж, тісто має постояти хвилин 5-7. І після того почнемо формувати і переходити до їх готування, а тим самим під час готування самої страви галушків я буду готувати соус, з чим поєднувати, власне, я і планую. Ну що ж, тісто має ось такий вигляд.
пружну текстуру. Текстура пружна, але не, бачите, тягнеться. Але не має бути такою щільною. Тому це знак про те, що можна почати готувати соус. Тому я беру сковорідку, кладу на вогонь. Далі цибуля. Далі нарізаю ковбаски. Вони мають бути не дуже великі і не дрібні, щоб вони залишалися в цій страві. Даємо ковбаски на вогонь. Трохи олії. Зовсім трохи. Десь столова ложка. Одразу починаю вже шкварчати. Тут починає кипіти вода. Ковбаски, бачите, дуже швидко готуються, навіть горять. Тому будьте пильні. Цибуля. Необхідно, щоб цибуля просмажилась. До такого ж схожого трохи майже кольору, як і ковбаски. Добре смажиться, а далі я роблю наступне. Беру половину цього тіста і починаю формувати качалочку таку. Бачите, таке ніжне. Ще трохи хтось додав сюди борошна, але я ні. Все. На цьому закінчується гра з тістом. Все, цибуля підсмажилась, я знімаю її. Бачите? Ставлю воду на вогонь. Хоча вже майже вона закипіла. І починаю варити їх. Під завершення до цибулі та ковбасок я додаю сметану. Це вже така трохи інтерпретація, оскільки загалом додають вже зготовані галушки, додають сметану. Традиційно. Вода кипить. Тому я можу жбурляти один за одним наші галушки. Вони дуже різні, тільки руками я відривав їх всі. От і все. Знімаючи рукавицю, я очікую, коли вода закипить. Обов'язково необхідно додати сіль, оскільки має бути вкус солони. Мабуть, додамо ще трохи солі. І ще. І обов'язково галушки не мають бути пусті або без нічого, тому соус я вже готував. Вони мають закипіти і піднятися догори. Тому для того, щоб це було швидше,
накриваю кришку і бачите, мінімум часу витрачається на цю страву. Але вже в поєднанні смаків і відчуття самого аромату це вже таке, знаєте, зігріває і надихає. Тобто менше часу для того, щоб стояти біля вогню, біля страв готування, а насолоджуватися почуттям природи, приготуванням і смачної їжі. 3-5 хвилин і починаємо сервувати нашу страву. Галушки з піджаркою. Сметана 100 грамів, молоко 200 грамів, яйця 3 штуки, борошно 300 грамів, ковбаски 200 грамів, цибуля 1 штука, олія 50 грамів, зелень 1 пучок. Коли починає вже підходити пар, спливають галушки, це сигналізує про те, що вони зготувалися. І настає той мій улюблений момент, коли зелень прикрашати буде бути страва, і я починаю її сервувати. Ось вони. Дістаю їх. Прям пам'ятаю кожну з них. Так, далі соус. І зелень. Дуже швидко. Ось так. Зовсім не скажеш, що на дворі дуже зимно, прохолодно і готувати дуже не хочеться, або хочеться дуже мало часу витрачати. Ось, власне, ця ситуація, коли галушки з ковбасками, з цибулею, вершковому соусі, сметаною готувалися дуже швидко. Це дуже такий яскравий приклад того, що можна зігріватися, насолоджуватися стравами, готуючи на природі. А я нагадую, що внизу ваших телеканалів бачите адресу електронної почти, котру я очікую ваші улюблені рецепти приготування на природі. Найбільш цікаво я обов'язково приготую в одній з своїх телепередач, а їх автор отримає цінні призи від телеканалу «Трофей» і, власне, від мене. Смакуйте з «Трофеєм», до скорих зустрічей! З вами був Андрій Кубрак.